Друзі, вітаю всіх. До вашої уваги інформація щодо російської збройної агресії проти України станом на 12-ту годину сьогодні, 18 квітня 2022 року. Збройні сили Російської Федерації завершують створення наступального групування в східній операційній зоні. Поряд з цим противник не припиняє завдавати ракетно-бомбових ударів по об'єктах інфраструктури України. Зокрема, кількість літаковилітів оперативно-тактичної авіації російських літаків збільшилася у понад півтори рази. Окупант готується до наступу на сході України, аби встановити повний контроль над територією Донецької та Луганської областей і забезпечити стійкість сухопутного коридору з окупованою територією Автономної Республіки Крим. Наразі агресор практично завершив перегрупування військ для ведення наступу в східній операційній зоні. Посилення наступального угрупування відбувається за рахунок перекидання додаткових російських підрозділів. І найінтенсивніші бойові дії ведуться на Слобожанському і Донецькому операційних районах. У Південно-Бузькому ворог закріплюється на займаних позиціях і намагається встановити повний контроль над населеним пунктом Олександрівка. Зараз коротко по основним напрямкам. На Волинському і Поліському напрямках ворог активних дій не вів, однак і ознак формування наступальних угрупувань там також наразі не виявлено. Підрозділи білоруської армії продовжують прикривати ділянку білорусько-українського кордону в Брестській і Гомельській областях. Російські підрозділи в цих районах ведуть радіоелектронну розвідку. З території Республіки Білорусь залізничним транспортом вивозиться пошкоджена бронетехніка Збройних сил Російської Федерації. І також там зберігається загроза застосування з території Республіки Білорусь диверсійно-розвідувальних груп, а також нанесення ракетно-авіаційних ударів по об'єктам військової і цивільної інфраструктури України. На Сіверському напрямку ворог здійснював посилений контроль кордону, проводив інженерне обладнання позицій в районах пункту пропуску і в прикордонних районах Брянської і Курської областей. Там не виключається діяльність диверсійно-розвідувальних груп противника і також ракетні удари з території Російської Федерації. Слобожанський напрямок. Там російські окупанти продовжують частково блокувати Харків і намагаються здійснювати вогневе ураження підрозділів українських військ, які обороняють місто. І аби розширити плацдарм на лівому березі річки Сіверський Донець та створити умови для оперативного розгортання військ, ворог провів розвідку боєм в районах населених пунктів Заводи, Дмитрівка і Дібровне. При цьому успіху не мав і, зазнавши втрат, змушений був відступити. На Донецькому і Таврійському напрямках російські окупанти продовжують обстрілювати населені пункти Сіверськ і Покровське. Також там противник відновлює боєздатність та намагається покращити тактичне положення своїх підрозділів. Основні зусилля агресор зосереджує в районах населених пунктів Лиман, Кремінна, Попасна і Рубіжне і намагається встановити повний контроль над Маріуполем. І противник безуспішно намагався закріпитися в районах населених пунктів Кремінна і Рубіжне, здійснював штурмові дії в районах Новотошківського, Попасної, Авдіївки та Мар'їнки, проте, знову ж таки, безуспішно. Варто наголосити, що в Донецькій і Луганській областях українські війська за минулу добу відбили 12 ворожих атак, знищили 10 російських танків, 15 одиниць броньованої і 5 одиниць автомобільної техніки, і також 5 артилерійських систем противника. Повітряні сили Збройних сил України за вчорашню добу збили 5 повітряних ворожих цілей. Це, зокрема, один літак, 3 вертольоти і один безпілотний літальний апарат. На Маріупольському напрямку ворог продовжує наносити авіаційні удари по місту, в тому числі із застосуванням дальніх бомбардувальників Ту-22М3. Також здійснює штурмові дії в районі морського порту і заводу «Азовсталь». В районі населеного пункту Токмак агресор вдосконалює фортифікаційне обладнання зайнятих раніше рубежів і районів. Південно-Бузький напрямок.
там підрозділи 8-ї 49-ї армії, а також 22-го армійського корпусу противника намагаються закріпитися на захоплених рубежах, здійснюють вогневий вплив в бік позицій українських військ. З метою покращення тактичного положення окупанти ведуть наступальні дії в районі населеного пункту Олександрівка. В подальшому, вочевидь, намагатимуться вийти на адміністративні кордони Херсонської області. І на цьому фоні противник здійснює заходи з відновлення боєздатності, поповнення боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів, ведення розвідки, а також інженерного обладнання своїх позицій. Чорноморська та Азовська операційні зони. Там корабельні угрупування противника продовжують виконувати завдання щодо нанесення ракетних ударів по об'єктам на території України, ізоляції морського узбережжя нашої держави і ведуть розвідку. Відзначу, що в акваторії Чорного моря наразі перебуває 5 російських носіїв крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Їх сумарний залп може становити не менше 36 ракет. І на сам кінець я озвучу бойові втрати в противника, яких він зазнав в період з 24 лютого по 18 квітня 2022 року. Тож вони орієнтовно складають близько 20 600 осіб вбитими російських солдатів і офіцерів, 790 танків, 2041 одиниця бойових броньованих машин, 381 знищена одиниця артилерійських систем противника, реактивні системи залпового вогню, 130 одиниць, засоби протиповітряної оборони ворога, 67, 167 літаків і 147 гелікоптерів, 1487 одиниць автомобільної техніки, 8 кораблів дріб-катерів, 155 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 27 одиниць спеціальної техніки, пускові установки, ОДТРК, ТРК, 4 одиниці. Сили оборони України продовжують ведення операції з відбиття збройної агресії проти нашої держави, демонструючи при цьому виняткову мужність і героїзм. Наразі це вся інформація. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Шановні колеги, ви можете поставити свої питання. Прошу у мікрофон і представляйтеся. Дякую. Я Кейл Ларсен. Я Кейл Ларсен із Нью-Йорк Сан. Чи могли б ви прокоментувати щодо дій українських на Сході, пов'язаних з маршрутами постачання для російських військ? Чи це ваш пріоритет? Дякую. Дії українських підрозділів не підлягають жодному публічному обговоренню. Безумовно, враховуючи інтенсивність збільшення збройного групування Росії на Сході, це один з пріоритетів наш, але пріоритет Збройних сил України – це вся територія України, безумовно. Ми уважно слідкуємо за тими діями, які Російська Федерація здійснює в Донецькій і в Луганській областях, і керівництво Збройних сил України, а також інших військових формувань вживає усіх вичерпних заходів, в тому числі превентивних, з метою відбити ворожі атаки. Дякую. Ще питання. Прошу. Латимуджирі, Формула ТВ. У соціальних медіа була інформація про те, що ЗСУ звільнили якісь села навколо Ізюма в Харківській області. Чи можете ви підтвердити, чи це так, чи можете ви нам більше сказати про ці операції? Дякую. Дякую. Так, я можу підтвердити низку населених пунктів в результаті інтенсивних бойових дій українськими військовими було звільнено. Більше інформації дати не можу, але я відзначу, що на Слобожанському напрямку місто Ізюм і його околиці – це місця найбільшого скупчення російських підрозділів. Саме звідти, в тому числі, вони намагатимуться розвинути наступ на Схід. Дякую. Ще питання? Hi, hello. Добрий день.
іспанська. Медіа, часто військовослужбовці кажуть про те, що їм потрібно більше зброї. Я хотів би запитати, чи ви маєте достатні обсяги постачання? Якщо ні, то яка саме зброя, яку саме зброю Євросоюз має надати Україні? Які пріоритети? Дякую. Передусім, я від імені керівництва Збройних сил України дозволю собі подякувати всім країнам, які сьогодні на боці нашої держави і активно допомагають. Нам потрібна зброя. Європа має розуміти, що сьогодні Україна обороняє не лише свою територію, вона обороняє і територію Європи, і увесь цивілізований світ. Тому так, нам потрібна зброя. Передусім йдеться про броньовану техніку, засоби протиповітряної оборони, аби прикрити наші міста, які Російська Федерація регулярно бомбить ракетами і авіаційними ударами. Окрім того, нам не завадить інша зброя. Це, зокрема, і засоби контрбатарейної боротьби, і ведення радіоелектронної розвідки. Позаяк, ми будемо вдячні за будь-яку допомогу, яку кожна країна сьогодні надає українським оборонцям. Дякую. Ще питання, прошу. Добрий день, Віктор Мельников, CGTN. Чи можете ви трохи розлогіше розказати про ситуацію в Маріуполі та на Азовсталі і як Міноборони дивиться на, оцінює так звану вирішальну битву за Донбас, про яку кажуть? Я скажу одне, що завдяки тим людям, які сьогодні боронять Маріуполь, Збройним силам України вдалося досягти суттєвих успіхів на різних напрямках і в різних операційних районах, де Російська Федерація активно намагається наступати. Маріуполь відтягнув на себе дуже великі ворожі сили. І фактично тим, що захисники цього міста тримаються, це не дає можливості Росії перекинути ці підрозділи на інші напрямки. Ситуація в Маріуполі вкрай важка. Місто перебуває в оточенні. Фактично там гуманітарна криза. Маріуполь зазнав надзвичайно великих руйнувань внаслідок ракетних, бомбових і артилерійських обстрілів, які Росія здійснює фактично в цілодобовому режимі. Але Маріуполь все ще повністю захопити російській армії не вдається. І все це завдяки мужності тих підрозділів і Збройних сил України, і інших військових формувань, які там наразі перебувають. Я говорю і про азовців, я говорю про українських морських піхотинців, і також про підрозділи сил територіальної оборони, які також обороняють Маріуполь.